Як ми колись учились, Остап Вишня. Дуже рано починалася за старих часів професійна на селі освіта. Тоді вона починалася, коли ванькові або одарочки сорочка підіймалася вище колін і зав'язувалася вузлом на спині, щоб не закаляла. А то воно в мене, вибачте, на втору слабеньке. Ванько вже міцно тримався за материну спідницю. І весь час: «Мамо, моні!» «Ось нема май мені над душею! На ось дубця пожени гуси за ворота! Він у мене хороший хлопець! Пожени, пожени! Мама на базар поїдуть, гостинця куплять! Отак, отак їх! Гида, кричи, гида! Отак! От тятя, Ванько! От тятя!» А Меланя кака, вона мами не слухає, жени, жени. Це були перші кроки нашої освіти. Пасти гуси, пасти їх так, щоб у чужі копи не вбралися. Пригнати додому всіх, до одного. Це була програма нашого технікуму першого. Сказати б курсу. Коли ви цього іспиту було не складете, коли у вас отберуть де-небудь у чужому посі або на чужій стороні картуза, або ж ви, навчаючись поціляти, бахнете гуся грудкою по голові і проженете додому замість 8 гуся цемеро, крім того, що на вас буде побито нового новісінького віника, вас ніколи не переведуть на вищий курс. Вищий курс – це свині. Самі ви певна річ розумієте, що це вже справа далеко серйозніша, ніж гуси. Свиню ви в самій сорочці не випасите, тут обов'язково потрібні були штани. Хоч і на підтяжці, але все ж таки штани. Замість дубця потрібний невеликий кийок. Цю справу долучалося громадянинові від 6 років, раніше ні. Бо тут треба було певної вже кваліфікації, а найголовніше – поважності. Сказати: «Аля, бодай була вона тобі здохла!» Це не те, що невинне і наївне. «Гиля, гиля!» Тут уже треба було, щоб свиня почувала над собою тверду руку. Треба було вчасно і вміючи ударити її кийком, не хапаючись і не нервуючись. І ніби так, між іншим, прокричати басом: «А куди ж ото ти пішла? Кочнега! Куди раба?» А потім солідно додати: «Сибілки на тебе нема!» Володарем над свинями ми були до 10-11 років. Потім ішли такі курси нашої освіти, як телята, вівці, корови, коні. Переступивши на телячий курс, вже дозволялося вкласти в батька паперу і закурювати цигалку з кінського кізяка або прохати похожих тільки не з свого села: «Дядю, закурить нема?» «Нема». «Так дайте ж хоч сірника». Цей час узимку починалася і загальна освіта в місцевій церковно-приходській або в народній школі. Звичайно, коли була та школа, та були чоботи, щоб у ту школу ходити. Дійшовши до кінського курсу, увечері вже можна було, погнавши коней додому, вискочити на вулицю на коротке. Коли мати було почнуть: «Уже сибілко, хата тобі чимсь тхне, уже на вулицю!» — можна було матері відповісти: «Та!» А як батько почнуть, краще мовчати, бо в батька аргументи були значно солідніші. «Ти не той, не дуже. Що ото чоботи вже бутилками пристроюєш? Ти мені дивись, поб'ю нас сукиному синові істика до цурки». Батькові іноді тільки можна було сказати, та й то потихеньку: «Та я хіба, тату, що? Аж нічого». Кіньми закінчувалася освіта в нашому технікумі. Освіта в технікумі повадилася одинаково для хлопців і дівчат.
З певними розуміється відмінами. Одночасно з технікумом хлопець вчився тисати, стругати, а дівчина конопи брати, тіпати, прасти, вишивати. А далі функції хлоп'ячі та дівчачі різко розмежовувалися. Хлопець ішов на пугаря, на косаря, а дівчина на порільницю і на в'язальницю. Співати вчилися разом на колодках. Співати – це обов'язково, як дихати. Закінчувалася наша освіта материнними словами: «Женіть би вже, обуляку слід!» Або «Та моя вже доросенька, кума казала, що Іванів Максим уже напитував, мабуть, і обкрутимо, уже час». Кінець був нашій освіті. А тепер, як подивишся, і семилітки, і десятилітки, технікуми, інститути, університети, академії. Ой, як тяжко тепер нашій молоді!